Всім привіт! Зараз, коли я записую цей ролик, в кімнаті є світло, тут тепло і цілі стіни. В десятках українських міст зараз немає світла, немає тепла, немає газу, а подекуди немає цілих стін і вікон. І люди продовжують перебувати там і жити. Більше ніж півмільйонний Маріуполь вже багато днів перебуває в облозі російських загарбників. В них дуже тяжкі умови. Вони ледве виживають. Але вони тримаються. І вони демонструють всій Україні і всьому світу, що українці – нація, яка ніколи не здається, і яка захищає свою землю до останнього. Ми всі пишаємося тим подвигом, який цивільні і військові демонструють в Маріуполі та в багатьох інших містах, окупованих або оточених загарбниками. І я хочу, щоб жителі Маріуполя знали, ми з вами, ми боремось за вас, ми визволимо вас і разом ми переможемо. Слава Україні!